Діти захисників України, учасників бойових дій та студенти-переселенці, що зараз навчаються на контракті, можуть перейти на бюджет. Відповідну постанову ухвалив уряд 21 жовтня. Документ стосується студентів старших курсів, що вступали до 2021 року включно. Отримати бюджетне місце можуть також студенти першого курсу завдяки так званій квоті 2. Створювати український продукт та побудувати IT-імперію – мріє студент першого курсу Сергій Чирва. Спочатку хлопець вступив на математичний факультет за контрактом, але в серпні був переведений на бюджет за другою квотою. Є така річ, як друга квота, тому що Запоріжжя причислено було до території, на яких йде бойові дії. І ось цією другою квотою зміг перейти на бюджет з контракту, тому що додали бюджетні міста. Це може допомогти з міркуванням безпеки, це піде на заощадження, як на случай, якщо буде якісь проблеми через війну. Але частину цих грошей я хочу передати на допомогу ЗСУ. На бюджет спочатку не пройшов, після цього ми все сплатили, я вчився на контракті десь місяць і десь під кінець вересня мені позвонила куратор, сказала, що переводять на бюджет саме зі цією другою квотою. Квота 2 – це пільгова категорія для студентів, що знаходиться в районах проведення бойових дій або які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Такі студенти зараховувались за результатами мультипредметного тесту, ЗНО чи індивідуальної співбесіди. Як зазначає провідний фахівець приймальної комісії Єлизавета Менсітова, бюджетних місць за квотою 2 вистачило не для всіх. Ті діти, які вступили одразу, вони навчаються на бюджеті, ті, які не вступили, на них ми робили до замовлення бюджетних місць в міністерстві, тобто на кожну таку людину, дитину ми робили до замовлення бюджетного місця. Зверталися до міністерства з запитом. Наразі якраз йде оця процедура виділення додаткових місць. Було зараховано 154 вступники по бакалаврату пільгових категорій. В кінці вересня рішенням комісії міністерської щодо розподілу обсягів бюджетних місць нам додано ще 125 місць. І нещодавно, 24 жовтня, ми отримали по бакалаврату ще 51 місце для вступників, які мають спеціальні умови вступу. Перейти на бюджет можуть і студенти старших курсів університетів та профтехучилищ, які вступали до 2021 року включно. Це стосується студентів чотирьох категорій – діти захисників України, загиблих військових, учасники бойових дій та особи із інвалідністю внаслідок війни, а також жителі особливо небезпечних територій, перелік яких визначає Мінреінтеграції. Відпрацьовуються механізми, пов'язані з тим, як це реалізувати, тому що, сказати відверто, кількість таких контрактників досить таки значна, особливо по четвертій категорії, враховуючи, що Запорізька міська територіальна громада, вона включена до переліку територій, яких ведуться активні бойові дії. За словами Олександра Бондара, студенти, що не можуть сплатити за навчання, отримають допомогу від держави. Студентів-контрактник, які станом на 30.06.2022 року мають заборгованість перед закладами вищої освіти і які проживають на особливо небезпечних територіях чи мають інші подібні спеціальні умови. Альона Анталуха, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.